Уночі у Харкові підірвали рок-бар. Внаслідок вибуху постраждало щонайменше 8 людей. Власники закладу впевнені, це був теракт. Мовляв, кафе підірвали із політичних мотивів, бо тут збираються волонтери і допомагають бійцям добровольчих батальйонів та біженцям. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Вибух стався на вулиці Римарській, що у самому центрі Харкова. Вибухнуло тут, у невеличкому барі в підвалі старого будинку. Вадим – боєць полку «Азов», саме відпочивав у цьому кафе. Вийшов на вулицю на хвилинку і здригнувся від вибуху. Все повилітало, сирени, сигналізація, все. Ну ви ж бачите, там оконних рам нету. Тобто напротив машини він стоїть, ролетом від вікна розбила машину. Вибух був такої сили, що уламки вікон та дверей опинилися на іншому боці вулиці. Працівники кафе кажуть, осередок був просто біля барної стійки. Хтось залишив біля бару пакунок, а там була бомба. Бармен обратив увагу, я спрашивав, там чия сумка, как бы ніхто не сказав, а потім произошел взрыв. Вот. Бармен, который був на смене, там волосся опалило, об стінку шандарахнуло його. Вот, а ребята, які сиділи на барі, зараз в неотложці. Двох відвідувачів, що постраждали найбільше, відвезли в лікарню. В них обпалені майже 50% тіла. Загиблих немає на даний час, є люди в важкому стані. Спочатку 8 постраждалих на даний час, звертаються особи, які були в кафе, до лікарняних закладів. Ну, точно цифру я сказати на даний час не можу. Правоохоронці офіційно причину вибуху поки що не називають, а ось працівники закладу переконані, це був теракт. Кажуть, поплатилися за свої проукраїнські настрої. Ми збираємо для дітей-сирот, ми збираємо для одежду, для біженців, які і також продукти. Також ми, звісно, збираємо гроші на армію. И я просто, ну, как бы у меня есть подозрение, что мы своей открытым такими действиями, мы мешаем кому-то вести другую политику. За словами директора закладу, їм і раніше погрожували телефоном та в соцмережах. Але ніхто не вірив, що погрози втілять у життя. Свої двері бар відчинить тепер не скоро. Всередині все розтрощено. Проте свою волонтерську діяльність у закладі припиняти не збираються. Ольга Коростельова, Лідія Калініна, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків.